Доброго ранку усім, хто нас дивиться. В ефірі новини. Чотири пожежі цієї ночі сталося на Тернопільщині. Близько опівночі у Тернополі горіла закинута будівля на вулиці Медова, 18. Опів на другу пожежа трапилась в селі Будки Кременецького району. Там горіла господарська будівля. Близько четвертої години загорілась квартира в селі Лисичники Заліщицького району. І опів на шосту пожежа на кухні сталася в селі Лозова. У цих пожежах ніхто не постраждав. Про це повідомив чергове управління цивільного захисту населення Анатолій Крук. Чемпіонат України з легкої атлетики розпочинається сьогодні в Луцьку. Там змагатимуться команди з усіх областей. Всього 460 учасників – 240 дівчат і 220 хлопців. Це дорослі і молодь. З Тернополя приїхали 10 спортсменів. Перше змагання – ходьба – розпочнеться о 9-й годині. Триватиме чемпіонат 2 дні, повідомила тренер тернополян Ольга Стефанишин. 15 дітей взяли участь в акції «Читаючий двір», яку організували працівники Тернопільської обласної бібліотеки для дітей. Захід провели в Тернополі на дитячому майданчику, що по вулиці Руська. Там побувала наша знімальна група. П'ятеро працівників обласної бібліотеки для дітей готуються до акції «Читаючий двір». Зараз ми прямуємо на вулицю Валову. З нами найцікавіші і найпопулярніші книги, і нам вже не терпиться поділитися з ними. Ними з читачами і з тернополянами. На дитячому майданчику працівники бібліотеки розкладають 28 книжок, які принесли з собою. Це і для маленьких діточок трирічних, от там є дітки різного формату, це і музична, і книжка-гармошка, і вімельбух, і зі шнурівкою для розвитку моторики мілкої. І взяли літературу для трошки старших дітей і для підлітків цікаву літературу. Так само ми сьогодні взяли літературу, яку представляє сектор естетичного виховання, яка представлена по малюванню, по поробкам, по самоділлю, навіть просто для відпочинку, для вільного дозвілля, як і дітей, так само і для їх батьків. Діти розглядають літературу. Мені подобається ця книжка. Тут мені найбільше сподобалося, що тут дуже багато літаків, ну і про них все розказують. Бібліотекарка Оксана Романок розпочинає з ними читання. Давайте розпочнемо нашу акцію, почитаємо книжечку сьогодні разом. Давайте? Так. Давайте книжечку про левенятко почитаємо. Одне маленьке левенятко дуже боялося сфотографуватися. І коли всі звірята фотографувалися, злякане левенятко сиділо у кущах. Левенятко озирнулося і клац, вимкнув фотоапарат. Аліна Онеськів на читаннях вперше. Каже, що дізналася про акцію від подруги. Мені тут дуже сподобалося, особливо читати класні і різні книжечки. Мені подобається читати про якихось різних людей. От, наприклад, я зараз дочитую серію книжок «Маленьким про великих». Це так, туди входить Альберт Ейнштейн, Нікола Тесла, Коко Шанель, Чарлі Чаплін, Одрі Хепберн, Блез Паскаль та Леонардо да Вінчі. Світлана Зорик, Андрій Прокопів. Новини. Акцію «Читаючий двір» працівники бібліотеки проводять з 2016 року. Цьогоріч вона стартувала 1 червня, повідомила редактор обласної бібліотеки для дітей Уляна Пилипчук. За її словами, наступні читання відбудуться 31 липня на Театральному майдані. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск о 8:30.